22 жовтня на спортивному майданчику школи номер 4 відбулися ігри першості Пирятинського району з міні-футболу. Це було відкриття зимового сезону. З початком ігор першості Пирятинського району з міні-футболу команди Пирятинщини привітав Сергій Плетінь, директор організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». На протязі 5 місяців ми з вами будемо зустрічатися постійно тут, будемо грати міні-футбол. Будемо готуватися до других турнірів, до чемпіонатів обласних, всеукраїнських змагань по міні-футболу. Значить, хлопчики, перш за все, щоб ви оздоровилися, було у вас здоров'я і отримали задоволення від футболу. І ось розпочалися ігри. Серед гравців точилася боротьба за м'яч. Він перекочувався то в один бік поля, то в інший. СВК «Студгар» Березова Рудка поступилася великій кручі з рахунком 4-9. Футбольна команда «Каплинець» розгромила «Енергетика» з рахунком 12-1. Лише з різницею в один гол зіграли СМТ «Старт Теплівка» та ДЮСШ «Порятин». Мають результат матчу 5-6. ФК «Кейбалівка» та ФК «Давидівка» зіграли з рахунком 8-4. Вікторія поступилася ветерану 4-5. Всього в першому турі зіграли 10 команд району. Наступні ігри відбудуться 30 жовтня.